Гонар, мужність і адвага. У регіоні почалися урочистые мероприємства, приміркованные до надходячого свята Дня оборонців Айчини і Узброєних сил Республіки Білорусь. У ліку перших мітинг-реквієм для кургана слави у Гомелі. 23 лютого – свята з віковою історією. Яно з'явилося у календарі як день народження Червоної армії. З 1946 года гэта день Советской армии и военно-морского флоту. А уже у суверенной Беларуси свято набыло сучасную назву и сэнс. За такий долгий час яно стало сапраўды народным. Віншуюць з ім не только професійных абаронцаў айчыны, але и усіх мужчын, здольных абараніць своих близких, родных и у выпадку необходности краіну. Этот праздник – это на самом деле такая память нашим солдатам и честь нашим мужчинам, которые защищают нашу родину. Каждый из нас как-то по-своему, но защищает свое отечество, память нашего народа, нашей страны и своей малой родины. На мітингу реквіемі ля кургана провели традиційну закладку землі з місцаў бойової слави. Пам'ять об тих, хто ціною свого життя отстояв свободу і незалежність нашої країни у гады Великої Айчынной війни, ушанували хвилиной мовчання і церемонією складання квіток до подножжя кургана.